Друзі, всім привіт! Продовжимо грати в Stalker 2. А я тут вирішив деякі технічні і графічні проблеми, такі як вимання текстур і збереження. Що він сміється? Збереження налаштувань. Зараз я взяв, вімкнув такі, скажімо, високосередні налаштування і вимкнув взагалі DLSS і будь-який генератор кадрів. Перевірити, чи не буде просадочок. Ну, тобто, на зараз FPS дуже такий низенький. В Заліссі це таке поселення, і тут він завжди, ну, як я зрозумів, в таких містечках FPS буде просідати. Без генераторів і всього цього, то зараз на 40 кадрів. Так, тоді як я сюди зайшов, в мене був якийсь жах. Гітару можна взяти? Так, це можна включити. Давайте будемо виконувати далі завдання. Я шукаю припої. Ні, з цим до баті. Він отам сидить. Чого тобі? Сядь, не маяч. Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту. Еч, солодику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косинь. Співчуваю, капітане. Але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим. Де Косинь? Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися? Граюся в сталкерські премудрості? Добре. Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід? Я вважаю, все не так просто. Добре. Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх. Спокійно. Ніхто нікуди не йде. Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного. Що ж, коли говорить зброя, закони мовчать. Цікаво, Сталкер, що його в бокалі новенький? Таке? Підходь, поспілкуємося. Може, які карти можна грати? О, загорілий вуйко. Тарас! Так, це вмикати не буде. От такі у нас розваги в Залісі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить. Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити. У кого мені за припоя дізнатись? У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився.
Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться. Це ж торгувати, звичайно. Так, торгувати. Чим багаті, тим і раді. Скільки коштує хлібець? 7. Я розбагатів. Ого, яке все дешеве. О, КПК. Що взагалі з КПК можна робити? Заходь, якщо що. Викинути. Круто. Давайте, там, здається, має бути... О, пиванчик. Чуєш, новенький? То змовай. Це вже хто? Ну, анекдот сам тебе не розкажу. Ти? Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить? Хто ж від такої щедрої пропозиції відмовиться? Слухаю. Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? Правильно, мамця з татком. А в зоні? Технік. І торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти сходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів? Це вся порада? Я очікував чогось більш корисного. То ти розумник у нас. Думаєш, через периметр перебрався і вже все знаєш? Ну, вперед. Доведи. Мені здається, тримай координати місцевого техніка Лінзи і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони. А як нема, попроси у Мольфара робити. У нього завжди щось знається. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупування лізеш у бійку, іди до їхнього волонтера. У зоні конфлікту справа звична. Рішення завжди знайдеться. Поганий мир краще за добру стрілянину, шариш? Всі купони на енергетики. Як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага. Може, я на тому полі. Головне, до мене не чіпляйся. Так і не бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе. Я вже звичайно. І чим ти мені допоміг? Щоб з тобою чого. Усе, баста. Так, відпрацював свій борг перед батею. Та що там? Звалю на болота нахай, щоб очі мої більше молодняка не бачили. Так. Це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити. Ще пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня. Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хочеш, спитай. Я не Сидо, новачків не ображу. А якщо в когось щось зламалося, так це тому, що обережно треба з речами поводитися. Шмот же не залізний. Ну, окрім того, який реально залізний. Давай, викладай, що там у тебе? Ну, погляньмо, що там у тебе. Детектори висять. Чому зламки не можна продати? В мене нема протигазу взагалі ніяк. Воно щось тут скудненько, скудненько. А, в мене ж два автомати. Пару автоматиків. Давайте подивимось на стан. 1000 коштує. Розрядити. Розрядити. Який найкращий стан має? 70. Та я не зрозумів, це який. 71 продає. А, давайте пижда. Продати. 100%. 71 теж продамо. КПК продамо. Тут що в нас? Тут все нам треба. Так, дивіться, у нас перших 2000 купонів є. Заходь ще! А, ліжко десь тут є. Поняв. А скриня? Це ж, мабуть, моя, да? Трофеї, це як? А, це моя скриня, да, вона відображена на карті.
Я поки туди оці зламки покладу. А, в мене два детектори є. Навіщо мені два детектори? Чим можу допомогти, сталкери? Ну, погляньмо, що там у тебе. Детектор. Детектор уже будь-який коштує однаково. Так. Заходь іще! Тут я бачу, завдань можна брати і брати. Що, давайте. Сталкери? Так, у мене робота є. Я поки нічим не допоможу, робота. Файно сходив. Аж три артефакта. Хом'як з руками відірвав. Можна хоч зараз вертати. Ну так чого це би? Та більше. Як вам? Токарний станочок. А в Запорожці то мотор якийсь як від Жигуля. Виглядає круто. Новенький? Ну, проходь, будь як удома. Але не забувай, що ти в гостях. Якщо треба щось справити, це до мене. Якщо потрібно трохи лапші на вуха повісити, це до Миколаїча або до баті. У нас тут лапша на будь-який смак. Тільки вуха підставляй. Гаразд. Давай не тягни. Що там у тебе? Я взагалі не знаю, куди йти. Викладай. Покращим. Що взагалі може він робити? Пістолетик. 350 зменшення ваги. Це що? Бронебійність, швидкість польоту кулі. Та пуля ще летить. Що в нас? Зносостійкість, зношення. Додатковий контейнер, немає в самому. Ого, скільки коштує. Ну, воно прикольно, але воно гроші все коштує, немаленько. А ремонтувати? О, давайте, мабуть, обрізати полагодь все-таки. Скасувати останнє покращення. А в мене нема. Вас нема предметів для покращення. Навчання, нотатки. Так, навіщо тобі техніка? Завдання є. Я можу тобі чимось допомогти? Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно. Я звісно знаю, що це завдання. Добре. Звідки почати пошук? У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добром це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастив, лідер групи. Мастив Панк. Оу. А на дворі то вже... Ден. То. Анекдот сам тебе не розказує. Ілиться досвідчений сталкер мудрість. Знаєш, навіщо побудували малу духу? Цього є завдання, і там є завдання. Добре, гітар. Що тепер? Як вибрати гітару? Гітара, G. Давайте ноть. Ой. Тута. Тута. Вау. Як воно таке? Тута таб зажав.
Я не очікував, я думав, будуть стандартні мелодії. Кто? Так, тут якась бумажка. Погроза, анонімна погроза. Гітару я будь. А де гітара дівась? Гітару я взяв. А де вона? Чому її в інвентарі немає? А взяти її можна. Дістати точніше. Так, вже в мене завданнячок хватає. От, чесно кажучи, взагалі не знаю, куди перш піти. Що в мене з патронками? Ну, більш-менш. Давайте підемо в якусь першу точку. Там десь хтось під землю провалився. Ні, давайте, та й не... Це що, сторона локації? Типу, туди не можна йти? До гравця? А, дивіться, воно вже тайничків пару штук. Мітка. Що ця мітка? Ні. А я думав, що він під землею сидить, дядя. Що, давайте сходимо, тайничка подивимось. Круто, постріляти можна. Говори з головним. То долг з волею гризлися. Тепер варта з'явилася. Купон на нулі. Хабар не підняв. Корисно все ж бувати на свіжому повітрі. Вийшов тут під дощі. Звісно, зберегтись треба. Так, я нагадаю, що я без... ДЛСС-ів граю. На високосередній графіці. Ой, треба виключити мітку. До гравця. Як її видавити? Видавити. Все ж таки, щоб все облазити, треба часу багато. Зрозумів. Я не так засейвився трішки. І типу, там тайничок є десь. Я його забирав. О, дивіться, трупік. Трупік. Де він? Я не бачу трупіка. Значить, тут якийсь тунельчик є. Хоч би ноги не зламати, а тут вроді не високо. Ла-ла-ла-ла-ла. Там, що по мене?
Так, давайте на таке ковбаска. А пиво що? Зниження радіації. То пиво це крута штука. Не кажіть, що це викид. Так, я тут був. Але може щось пропустив. Воно дійсно. А пам'ятаєте це? Цю штукенцію? А, я не доскочив. А, це якась аномалія телепорт? Так, походу викид таки почався. Що тут? Тут нічого нема. А, ні. Не телепорт. Щось мені погода не дуже. Хороша така. Як зараз щось має статися, недобре. Хто там? Я думав, собака. Там є. Дивіться, зброя до цих пір лежить. Але вона не потрібна. Походу щось намічається. Треба перескочити. Опа. Іде, де. Де тут мичка? Знизу, зверху. А, може взагалі на криші. Показує десь там. А, ні, де десь там, я не туди дивлюсь. Капець, а якби вона не була на компасі? Як тут щось знайти можна? Це ж викид почався. Знову отримав блища. Оу. Ви нічого не бачили, вам показалося. Це просто перезавантаження гри. Але смоктали. Якщо небо на увазі червоним, ноги не на плечі до імбовщого укриття. Ну, нібито ж не червоне в нас, да? А, тут ще й нормальна погодка. Я ж після того нічого корисного не зробив. Темте. А, і тут ще трупи. Чи це той самий?
Ні, це той самий, мам. І тут. Де він? Чи тут може якісь тунелі є? А, тут криша є. Ага, там лежить. Я тут її взагалі не бачив. Так, це можна буде продати. За більш-менш адекватною ціною. І все-таки. Груба. От, це вже потужна ничка. Оу, щит. Що це було? Походу, щось тут з погодою. Я надіюсь, зараз не буде там викиду. Хтось стрельнув? До речі, так, да, я там артефакта, виходить, не знаходив. Оу. Я собаки доволі легко відміти. Хто там? Хто там? Хтось біжить сюди. Ого. Та загебало, чому по мені гримить? Ось вони попадають. О, там хтось мене. Це я відлетів. Нікуди, просто беруться гівнюки чортові. І крепкі зарази. А, я ж налаштування хотів змінити на гранату. Середню колеску. Керування. Зброя. Зброя, ніж, пістолет. Зняти, застосувати. Де вони? Де вони? Ай, слабо кинув. Де вони ділись? Цікаве? Боягузи. Іванки.
Так, походу погода щось зовсім не дуже, да? А вообще там хати не обшукував ще. Хати, артефакт. Що за обріз? Так, щось. Кухати знайти не хочу, там якийсь баг. А ви чули цей звук? О. Нічка. Нічка з двома черевичками. Ну давайте я збережусь, що зараз почне тут. О, вже нема того приколу. Так, а ПК він не перевіряє сам. Це виходить на викид, так? Це типу погана погода. Блін. А чому в мене тут вода? Або в мене консерви закінчили. Їдло. Артефакти ще заберемо. Тут ті пуля був, його вже немає. Я ж давно з ними стрілявся. Так, я тут був. Заходь не бійся, виходь не плач. Непогано бахкає. Так, так, так. Я в аномалії поліз, думав, що це, що то щось. Чому прям зараз? Зачепило мене!
руку. А, не буду зараз обшукувати. Може це його товариш. Ладно, обшукав. Дядя, ховайся. А чи я виліз взагалі? Магітна печера. Бляха, тут лазити ще довго. Ай-яй, довго. Я йду, мабуть, фото. Пішов в дуб, але бачить далеко. Давайте, я зараз повен сил. Зараз їм надаю. О, вже мертвий. А хто його вбив? А не мертвий. О, походу ваншот був, зараз поїхав. Як хтось з пістолетика стріляє. Але це блискавка. Якийсь квестик пройти і лягти попробувати поспати. Що ця погода така не зовсім льотна. Так, FPS просів до задніці прям. Це пише укриття, да? Де тут спати? Ого, тут багато. Нормальний спортзал. А я тут лягти поспати. Типу гітара то є добре. Пиво то є ще краще. Хлопці, хлопці, як поспати? Вийди, вийди звідси. А, ладно. А то вже погодка нормальна стала. Можу до кровососів звикнути. Вже рік у зоні, а від них щоразу аж вивертає. А, це ж тут, а я. Спить. Збереження. А, то не можна нічого навести, да? Що там по часах? Ну, я то вже вечір. Я не досить той фанатію. Так, і ФПС десь втік просто на той світ. Сонце штука для поганих. Ніше були артефакти. Так, ФПС відпустив. Зараз що? Якщо вернутися, теж так само сяде. Ні. Так, давай ми тістепа. Чим можу допомогти, сталкери? Придамо тобі щось. Ну, погляньмо, що там у тебе. Парам, парам, парам. На, на. У, термозахист. На, віщу від мені. Записка для хом'яка. Прочитаємо. Вот. У нас тут вже модифікації є. Ща. 10 тисяч. З
такий самий комбінезон, шкіряна куртка. Шкіряна курточка. Заходь ще! Так, трахавнуть. Петросі, я тобі потім допоможу. Треба було свій перший артефакт на пам'ять берегти. А, не можна прочитати. Ні, там щось писав. Ні, нічого. Автопорівняння, ПТ. Ну, давайте глянемо перше завдання, то ж скільки бі... Ні, садися, це зрозуміло. А що в нас? Тут що в нас? Найти когось. Загублений друг. Так, я ж тут бігав, так? Щось мені підказує, що туди краще не йти. Чи все ж таки? Давайте до діда пойдемо в хату. Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере. Ріхтер? Це справа рук косого. А косий, чия людина, а? Якщо я візьму кипика, в мене він насварить. І тому мені потрібна твоя допомога. А ти чого вуха грієш? Сам же чув, я зайнятий. Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив. Я навіть знаю, до якого. Що хотів? Про припой я хочу спитати. Я шукаю одну людину. Припоя. Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти косого, і я розповім про припоя. Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив? Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам... А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в заліссі іскрівець вештається. Ні, сиди і не рипайся. Сталкера, аеростат у центрі залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанеться. Гаразд. Гаразд. Я допоможу з косим. А я з припоєм. На вежі все просто. Якби варта там не крутилась, я б давно все зробив. Тільки коли знайдеш косого, ти там обережніше. Він і раніше не сильно спокійний був, а тепер взагалі берега пустився. Але він усе ж моя людина, яку б хрінь не скоїв. Допоможи йому вибратись, якщо вийде. А якщо не вийде, то принеси сенсори, які він украв. Не можна, щоб варта їх отримала. Нам цю кашу ще якось розгребти треба. Взагалі дуже цікаво, що тут далі буде. Батя, батя. А якщо з тих бжить КПК, батя? Не буду пробувати. Ну, його в задницю. Так, типу, там завдання. Наступне другорядне завдання, наступне другорядне. Ви що охороняєте? Типу, що мене зараз наб'ють? Те, що я сюди лізу. Перед таким трапом. Надіюсь, там зверху FPS до нуля не сяде. Лінза на зв'язку. Отже, дивись. Я цю систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за КПК новачків відстежувати. Які після викиду, ну, сам розумієш. Нам треба налаштуватися на три точки та з'їхати.
сади там тільки. Миколаїв попереднього скелелеза місяць штопав. Блін, ФПС не нормальний. Це атомка. Не атомка. У мене все-таки дальність поставив трошки менше промальовування. Давайте, що тут у нас? Все, вимкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач. Ух, юб, твою ж мать! Антена горить. А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Раз, тихо, дай подумати. Так, поряд ще одна антена є. Древня, як гівно мамонта. Але коли востаннє просив перевіряти, наче працювала. А цю тепер тиждень лагодити, не менше. Тупай туди, координати скинув. Отак. І куди це ми зараз підемо? Нормально, тебе руки не стерлись, дядя. Сталкери, негайно залиште об'єкт. Радіовежа під охороною варти. Доступ до неї заборонений. Тобі зайнятися нічим, скелелазе? Це капітан Зотов. Підійди, є розмова. Хто це за мене позвали? Куди мені далі йти? Той хоче, щоб я до того пішов, той до того. Так, активувати. Давай сюди. Де ж ця антена? Треба трошки пробігти. Так ніч не люблю. Може лягти полежати трішки. Ключка. Опа. Ні, тут ніч круто виглядає, звісно, але я не люблю в ніч бігати. Але нехай. Давайте ж. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Приїхав новий вчений до Андічасу. Відправили його до лабораторії мутантів досліджувати. За тиждень прибігає цей вчений до керівництва. Волосся дибки, нервує, кричить. Все, я більше не можу, ці мутанти жруть, що попало, сруть, де попало, буянять. Не знаю, як ви терпите, вони ж поверхом нижче. А начальник йому, ви приміщенням помилилися. Це барак варти, а мутанти в сусідній будівлі. Ну так, на трієчку. Анекдот забавний, так, ці дядя... Дядя прийшов через... Через ящичка. Аномалька, яка машини зминає. Зминає, потім випростує. Деревця хитаються. Ні-ні, я туди не хочу. Не зараз, мене там засмокче. Нам треба вимкнути якусь антенку. Що це було? Ви чули? До речі, оцей казали, що як бігати і чіплятися за цю рослину,
то хпшки щось там бере. Нібито ні. Типу, як вона, борщовик? Так, де тут нема? Аномалії. Так, щось мене довго це. Все? Ні, не все. Блін. Краще біжить. Всі наші десь бігає. Блін. Побіг десь далеко. Так, а хтось мені дасть якусь тут пістольота? Чи зробити конфіст? Наче скіф занадто потужно. Троху. Навіть не дихай там. Якщо зараз налажаємо про координати косого, забудь. Ага, майже. Усе, танцюй, сталкере. Він біля старого млина. І дякую, що допоміг дочку налаштувати. Не для мене старався, знаю. Та все ж бути в боргу не люблю. Лови. Що? А, тут електронна валюта. Нічого собі, як все сучасно. 700 купонів. Що, сходимо? Так, це десь там цей млин, да? Це що таке? То щось таке, що ніхто не знає. О, мабуть, блокпост. Сходимо. Виконаємо. Це у нас патрончики. Онот бит. Там щось бігає. Та ти шойки крепке. Що ці їхні скачання? Поперед,
попередньому сталкері вони були не такі потужні. Там ще хтось хрюкає. У мене такий пістолетик. Хто там? Тобі щось собака відлетів. Це аномалія. Ось там. Але вас багато. Щит, тут ще млин працює, все як має бути. О, бляха. А я це не побачив. Хтось сказав, що... Хтось сказав, що тут... А ще одне. Що дуже помітні. Заховаємо. Як він тут наставляв? Ще одне. Казали, що незамітно пасту. Я би так і не говорив. Я вже раз попався. Ти хто такий? Якого хріна тут забув? Сестра Скіфа? Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, охололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння, міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру. Сюдання, а як? Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. Я, походу, догадуюсь, що там буде. Так, вбився б та мародерам. Ти не сталкер. Ти вбив цей мародер. Понеслась! Повезло. Мені пощастило, що він не завалив. А все ж таки, це що таке? Сенсор варти. Це те, що шукали. Я десь тут сумочку бачив. Куди візьми залізь. Типу, ви зрозуміли, там було рішення інше. Я міг би... Блін. Я вибрав такий метод. Але він сказав за якусь печеру. І ми потім її зможемо вернутися. Так, з патрончиками тут, да, в мене зовсім бідово. Дивіться, оце проходження, порівняно з попереднім, ну мені не дуже зайшло. Да, в мене FPS невисокий, DLSS повідникав оце все. Але, як на мене, грається дуже чудово. Як я вімкну DLSS, ну, типу, просто місцями він щось робить таке дивне. А так, це вже мені дійсно подобається, я вже можу 9 з 10 ставити. Так, я вам дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступному відео або в стрімі.